Вітаю! Мене звати Оля Добреля і це новий проект «Майстерня». У ньому ми будемо приходити у гості до різноманітних майстрів та майстрин Рівненщини, аби побачити крафтові речі, які вони створюють своїми руками. Ними так захоплюються іноземні туристи і маємо так пишатись ми. Отож, що цікавого є на Рівненщині, просто зараз у «Майстерні». І героїною нашого першого випуску буде Наталія Дребот, рівненська писанкарка. Її роботи просто неймовірні, і ми зараз з вами у цьому переконаємось. Вона нас чекає у гості у своїй майстерні, тож ходімо. Добрий день! Добрий день! Наталія Дребот, рівненська писанкарка. За 18 років встигла зробити більше 2000 писанок на курячих, гусячих та навіть страусиних яйцях. Вважає, що поки пишуться писанки, доти існує світ. Заходьте. Що ж, я бачу так відразу, що у вас там дуже є цікавий стіл, тож я не можу довго затримуватись тут, мені вже дуже хочеться побачити, що тут. Писанки просто неймовірні, просто вау. Дякую. Якщо так говорити, я навіть боюсь щось брати в руки, але давайте для початку з'ясуємо, чому вони різної форми і розміру. Ну, знаєте, писанки пишуть на різних яйцях. Тобто це може бути страус, це може бути страусемо, це може бути гусячі яйця, курячі. Це страус. Це прекрасний страус, так. У нас вони є в зоопарку, їх можуть люди бачити. І страусемо, до речі, теж у нас є страуси. Вони, в них яйця от саме такі темно-зеленого кольору. Так. Якщо там біле, то темно-зелений кольор. Це воно не пофарбоване? Ні, це натуральний кольор, тільки витримали. Так. А я так розумію, ви приходите до нас в зоопарк і кажете, можете мені, будь ласка, яєчко дати, чи як це відбувається? Ні, як правило, зараз на теренах інтернету ми можемо знайти що завгодно і купити що завгодно. Тобто і з тим проблем немає навіть купити страусині яйця. Але скільки, до речі, коштує страусині яйця? Чесно говорю, зараз я не знаю. Років, мабуть, 8 назад воно було, мабуть, 150 гривень вже порожнє. Порожнє. Тобто, ну, я чула, що якщо посмажити страусине яйце, то можна накормити таку добрячу купу людей. Там 30 курячих яєць поміщається. Ого. Так. Зрозуміло. І ви його видуваєте, правильно я розумію? У всіх варіантах чи є якось відрізняється? У всіх. Угу. Ну, поговоримо ще трішечки якраз про от зелені яйця. Я так бачу, що вони прям вирізблені повністю. Наскільки важко це зробити порівняно, от, наприклад, з розписом на такому загальному? Ну, знаєте, це приходить все-таки з часом. Це бажання щось творити своє і майстерність. Тому що так чи інакше починаємо завжди з традиції або з класики. Музична школа навчає ноти, вивчає. В художній школі ми вчимо, як тримати олівчика, як пензликом замішувати кольори. А в писанкарстві починаємо копіювати традиційні орнаменти. Ось травлення – це вже йде та ж сама техніка, що тут, тільки тут йде на гусячому яйці і без прирізування. Тобто білий – те, що ми можемо робити вдома. Клас. Звичайно, після написання хоча б 10 писанок, там вже вирівнюється лінія, з'являється розуміння, що потрібно, що за чим, і тоді можна творити. Найпростіше, я думаю, це в нас крапанка. Клас. Це те, що можна і вдома зробити. Так, звичайно, те, що вдома можна зробити, кожен в себе, взявши свічку в руки, розвести фарбочки і зробити крапанку. Якщо далі ми намалюємо писачком елемент якийсь, і додавимо крапочок, вона буде ще цікавіше. Тобі що хочеться нову нову пробувати, звичайно, то вже виходять писаночки з лініями, геометричними, орнаментами. Ось, бачите, тут вже треба вже конкретно розкреслити саме поверхню яйця і нанести поступово кольори. Щоб один за одним. Руки не трусилися. А, ну так. Хоча в перший раз вони всі трусяться, навіть у нас, художників. Я ще запримітила у вас ось цю. Можна. Таку дуже гарну. Оце теж дуже якась така особлива, мені здається, робота. Чим вона створена? Бо я от бачу, що вона прям промальована ніби як олівцем. Ні, це писанка. Тобто техніка традиційної писанки, але з елементами шклябанки. Тобто. Але найперше вони були ось такі.
це вже поступово з часом. У мене вони викристалізувалися в такі, от маючи такий вигляд. А спочатку вони були просто звичайна стилізація фігурки, звичайненька така. Про десь трошки тло промивала. Але от враховуючи, що на місці не стоїш і завжди хочеться щось попробувати зовсім інше. І от в мене поступово якось я під'єднала шкребанку, потім уже додавала її все більше і більше. Там і на фон трошечки, і десь дерева додавала. Зовсім інші, бачите, які тут в мене звичайні йдуть дерева. А тут вже більш творчого. Вони відрізняються в кольорі, йдуть. Ось природні барвники. А ось анілінові барвники. Різницю, бачите? Ніжні, теплі, такі, що хочеться тримати в руках. І тим більше, що природні барвники водою не змиваються. Можна капати, можна там їх, як говорять, помиватися. А анілінові барвники змиваються. А от якщо говорити саме про те, як зробити от кольори в домашніх умовах, то що би ви порадили використати? Яке листячко для яких кольорів? Ну, найпростіше – це цибулиня. Лушпиня, цибулиня. Якщо є морожені ягоди, чорниці теж використовуються. Там, можливо, якась бузина. Це воно просто вариться? Так. І киплячий такий вже? Ні, не киплячий. Це писанка створюється. Якщо це крашенка, це кидається в гарячий розчин, і воно фарбується і знімається віск. Писанка створюється трошки по-іншому. Тому що вона в нас пустотіла, вона буде вискакувати в нас з розчину, і до того він у нас холодний, і починаємо писати, і занурюємо. Там певний час довше вона фарбується, ніж анілінові. Полежала там може бути від години до 3 годин, а буває те, що і на ніч лишаєш. І тоді продовжуєш слідуючий колір заварюєш, продовжуєш роботу. Це від години до 2. Може бути. Я правильно так розумію, що якщо ви робите якусь таку роботу дуже складну по кольорах, то вас на одну писанку йде взагалі там ледь. Буває до 3 днів. До 3 днів. Добре, давайте ще ж побачимо, що в нас ось тут на цих чудових картинах зображено. Бо я так розумію, це щось таке наступний етап такий після писанок, тому що це вже цілі такі величезні вироби. Витинанки, коли почали цим займатися? Пізніше, ніж писанками. Це був перший етап у мене писанки. І років, мабуть, через 8. У мене, знаєте, коли довгий час працюєш над чимось одним, хочеться поміняти сферу. Тобто поміняти і напрямок роботи. І в мене воно викристалізувалося саме в витинанку. Тому що вони дуже в мене перегукуються з писанками. Ці дівчата в мене на витинанках, дівчата в мене на писанках. І зато, можливо, от у мене такий поштовх був саме відпочити від писанок, але хотілося все одно щось творити. І от, хоча вони були зовсім інші, не такі були на початку. Це були звичайні вітальні листівки новорічні, я своїм родичам поробила. Ну, знаєте, я отак дивлюсь на ці витинанки, на ці писанки чудові, і мені вже теж захотілося щось спробувати, тож давайте запросимо. Тобто, звичайно, ну а як перед Великоднем попробувати написати писанок? Давайте. У моїх руках біле видуте яєчко, та зовсім скоро воно стане кольоровим і дуже гарним, тому що пані Наталія зараз нас з вами навчить, як зробити з ось такого яєчка гарну писанку. Розповідайте, пані Наталія. Так, я надію, що у вас все вийде. Я теж сподіваюся. Так, ну для цього, для того, щоб зробити писанку, нам необхідно віск обов'язково, чим ми пишемо. Писачок, інструмент, який пишемо, свічка, яйце і, звичайно, живий вогонь, коли ми запалимо. Ну і, звичайно ж, фарби. Чим фарбуємо. Але якщо не заглиблюватися саме в традицію писанкарства, тобто навіть не так, якщо не заглиблюватися в традиційні писанки так глибше, щоб було багатоколірне, ми можемо виконати писанку, яку можна освятити в церкві і потім її споживати. Може бути так. Клас. Це те, що ми... дякуючи тільки там шпиня цибулі відвар зробити, трошки додати червоного брудничка харчового, щоб була яскравіша писанка. І от ми можемо зробити те, що ми бачимо під час Великодніх свят. А саму писанку, мабуть, я вже не один раз говорила, можливо, ви чули, можливо, що її не їдять. Це оберіг. Але писанка оберіг, якщо воно повне всередині. Воно зберігається цей рік, якщо не розіб'ється. І тоді можна закопати в першу рілю на городі.
або десь використати, чи може тваринам згодувати. Тобто це те, що має символічне значення, як, тому що ми на писанці можемо різні прохання написати. І за того вона має бути повна. У нас писаночка буде вже як сувенір. І зато в нас вона порожня. По-перше, для того, щоб швидше знімати віск, тому що порожня шкаралупа швидше нагрівається. Ну і якщо раптом станеться, що нам впаде, то ми можемо і зберегти, і підовмити потрібно буде. Ну я сподіваюся, що в нас все буде добре, вийде щось дуже гарненько. Я теж так думаю. Ну дивіться, що, починаємо? Так. Ну, найперше. Живий вогонь. Не будемо кресалом, будемо запалювати запальничками. Обов'язково. Тому що зараз дуже багато майстрів працюють електричними писаками. Хто постійно працює. А от якщо майстер-клас, то найкраще треба так, як наші бабусі колись. Писак. Або писачок, або кістка. Може тримати як ручку, може тримати як художник-олівець. Тобто в залежності, як хто хоче. І починаємо з того, що ми повинні його прогріти. Прогріти, рухаючи полум'я вводимо писачок, рухаючи його в сторону, зі сторони, або так, щоб він нагрівся рівномірно. Так як в нас майже там, як, можливо, у вас теж є віск, він всередині починає блистіти, так провели, тут може писати, от можемо писати. Якщо ні, то ми дивіться, що робимо. Беремо віск в руки. Він в мене підфарбований, тому що віск, звичайно, має колір жовтий, чистий віск, а він підфарбований для того, щоб він було видно лінію. Нагріваємо і підводимо віск до писачка. Писачок гарячий, він розтоплює віск і віск затікає в ріючку. Так, тепер лишнє ми ставимо на папері, пробуємо, тому що може бути дірочка забита. І малюємо звичайну квіточку. Тобто весна, ми закликаємо весну, своє написання малюємо. Як вам подобається? Серединка, і там може бути завгодики, завгодно. Пелюсточки більші, менші. Стараємося так, щоб наша лівічка з яйцем була перпендикулярна, тобто до яйця. Тоді писачок гарно працює. Трошки написали лінію, нагріли. Так, лишнє взяли, зняли на папір і продовжили. Провели такі лінії. А от що порадите, якщо людині страшно писачком так малювати, ще якщо руки трясуться? От, чесно кажучи, мені кожну лінію страшно робити. Нічого страшного. Перше так буде, потім друге ще краще. Ага. Тобто тут порада одна – кількість. Угу. А ви пам'ятаєте свою першу писанку? Так, да, вона в мене десь лежала донедавна, я її бачила, не пам'ятаю, тому що вона вже стільки років пройшло. Це були чорне, зелене, жовті, жовті кольори, колосочки, якісь з елементами якісь геометричних орнаментів. Тобто я пригадую, тільки не можу зараз писати її. Але в кольорі то воно було жовто, зелене, чорне. А які кольори ви, так якщо пригадати, найчастіше використовуєте? Та всі. Всі? Угу. Майже всі кольори, тому що, ну, якщо традиційно, то дотримуюся те, що в писанці традиційні, а то майже всі кольори. Тим більше, бо їх можна ж із палітри 11 кольорів збільшити до 22, тому що шар накладається, вони гарно змішуються, так як фарби при малюванні, звичайно. Ну, я так розумію, що в кожного регіону є якісь певні свої теж орнаменти, кольори. В Рівненщині теж є? Є, але вони не настільки яскраві. Там використовується біла поверхня яйця, червоний, краплення зеленого або синього і чорне тло. Самі яскравіші – це у нас космацькі писанки. Самі, мабуть, найбільший пласт, який залишився – це подільські, тобто Вінниччина, Хмельниччина, ці території. Їх там і до сих пір дуже багато малюють людей, писанкарів дуже багато. У нас трошки менше, тому що в нас воно було так гарно знищено, що люди забули навіть, що таке писанка, як, що робити з нею. Ну, крашенки так, те, що найпоширюючі крашенки, а писанки то не кругом. А як ви робите на Великдень у себе вдома?
крашено. Беру посад з великою дірочкою, але перед тим я замочую лушпиню цибулі і починаю, поки вона закипає, починаю наносити орнамент. Найпростіше. Це можуть бути зірочки, це можуть бути квіти, це може бути з написом «Христос воскрес», «Воістину воскрес». Тобто тут вже я не дотримуюсь чогось традиційного. Коли у нас вже партія, наприклад, 30 писанок готових, намальованих, тоді я опускаю їх в розчин, кипить воно, і одночасно знімається віск, сходить і зафарбовується поверхня яйця. І коли ви бачите, воно робите традиційні такі червоні яєчка. Так, але, як правило, дуже мало часу лишається на це заняття, то там десяток можна зробити. Або коли приїжджаю до батьків, і там трошечки час ще батьки не робили, то не готували крашенки, тоді я там трошки їх прикрашаю. А в більшості це звичайні крашенки, але саме в цибулині. Не кольорові, не сині, не зелені, тому що сині взагалі кольор, я не знаю, як можна їсти, хіба що дівки на ванні. Тобі не дуже так гарно ставитись до цих всяких модних оформлень. Наліпок. Якщо вже дуже хочеться швидко, наліпка, бачите, її треба це тоді швидко з'їсти, тому що воно ж не дихає. А писанка може пролежати довше в холодильнику, тому що це все природне, натуральне. Якщо лушпиня цибулі, воно взагалі нічого не додається, тому що якщо я пишу писанки природніми рониками, обов'язково додається до фарби галун. Ну що, на цьому так. Будемо пробувати? В мене вийшла квіточка, я думаю, можливо, з іншої сторони ще щось. Я думаю, можна ставити, буде дуже багато крапочок, воно дуже гарно виглядає. Так, виносить. Так, ми беремо воск. Зараз будемо приступати до... Це я вам хочу сказати, якийсь такий медитативний процес, так сидиш, малюєш. Ми з вами сидимо, я розповідаю, а взагалі-то вдома ти сидиш і мовчиш. Так. Ми з моїми рідними тут зробили це такою традицією. Так, і все одно хаті тиша має. Сидимо, горить, наприклад, якась свічка, якщо це височком. Якщо там, наприклад, ми малюємо деколи восковими олівцями, то це теж така зосередженість, аж хочеться деколи язика так трішки дістати. Мені здається, в цьому є щось таке якраз сакрально заспокійливе десь з наших предків. Жінки ж, коли писали, то вони, як правило, це робили після того, як Пасху спочуть. Тому що писали, то писали тиждень, але, правило, більше в чистий четвер писали, тобто і Пасху поклали в чистий четвер, і писанки писалися. І коли вже Пасху діставали з печі, вона ще гаряча, і готові писанки складали в череп'яну якусь миску чи макітру, складали всі писаночки, ставили в піч і віск сходив. Тоді тільки чистою ганчірочкою витирали, і вже була і закріплена воском фарба була, і писаночка з'являлася. Так, всі зараз. А зараз, в наш час, коли це настільки доступно, у нас є і вогонь, у нас є і духовка вдома, тобто все-все-все є і не треба чекати чистого четверга, то це так, написав одну писанку, і зразу зняв віск, тому що хочеться побачити результат. Так. Наші предки були більш терплячими, виходить, ніж ми. Вони ж не писали цілий рік писанки, тому що зато вони такі були більш терплячі в тому плані, можливо. Плюс чи мінус, мабуть, мінус, що у нас темп життя зовсім інший в цьому плані. Я хочу сказати нашим глядачам, що якщо ви під час всіх цих подій, які зараз відбуваються в нас в країні, дуже такі знервовані і вам хочеться якось перепочити, сідайте, розписуйте, я вам гарантую, трішки якось відведете душу і якось надихає воно на позитив, не знаю. Особисто я от декілька крапочок намалювала, вже мені це ще не краще. Все. Так, що, будемо почнемо фарбувати? Так, йдемо. Найперше, треба закрити дірочку. Так, наліваємо писачок. Це якщо у вас яйце порожнє, є дірочка. Якщо воно повне, звичайно, нічого не потрібно закривати. Наліваємо писачок, занурюємо віск його повністю носик, набираємо віск і тільки так, оп,
стремляємо туди всередину. Так, наступний етап, він, як правило, тільки один раз. Ми обов'язково, так як ми яйця тримаємо в руках, у нас руки жирні, часом буває, що пил є на руках, для того, щоб обожирити і гарно фарба лягала на це яйце, ми зануримо його в оцет. Звичайний 9% рощин оцет. Просто так закидаємо. І оці пару декілька хвилин, які я вам розповідала, не хвилина, секунд. Ми дивимося, коли там бульбашки з'являються, бачите, оце рівень так. На яйці, на поверхні яйця з'являються бульбашки, і тоді можна знімати, тобто притримуємося. І отак накриваємо, ложку опускаємо, і так ніжно, так люблячи його, просто вибираємо наш оцет, знімаємо. Тобто не тремо. Ага. Так. Так, давайте ваше. З'являються пухірці вітря, бульбашки. Угу, є. Так, виймаємо. Все, на тому наш процес з оцетом закінчений. А підходимо до кольору. У нас, я сьогодні взяла оранжевий, рожевий і чорний для насиченості, тобто для підсилення кольору. Так, писанка має бути повністю сухенька. І беремо оранжевий, так. Природні барвники довго треба тримати, а ціанідінові барвнички, тут вони миттєво фарбують яйця. Тобто довше трошки полежало яйце в розчині, воно насиченіше колір. Так, так як в нас стільки часу немає, то ми будемо трошки швидше. Ще один, буває такий нюанс, що дуже погано пристає фарба до яйця. Це вже не від фарби, це вже від проблеми і питання до куриці. Чорні яйця, що вони не хочуть приставати, або бувають якісь різні дефекти на ньому. Тому для писанок краще брати, щоб воно було рівненьке, без пухірців, без наростів. Так, піднімаємо. Ваше, до речі, швидше фарбується. У мене курка постаралася. Так, постаралася вона. Ну, якщо брати писанку таку традиційну, то ми тоді беремо як? Писачок далі і починаємо наносити орнамент. Ми підемо трошки швидшим шляхом, ми будемо робити крапанку. Тримайте свічку. Тепер запалюємо свічку. Так, запалюємо свічку. Віск обов'язково воскова. Я не сказала одне, те, що має бути віск. Пишемо не парафіном, не парафіновою свічкою, а саме воском чистим. Він може бути підфарбований, але це має бути віск. Так, і ось так хаотично ми нахиляємо свічку і починаємо, повертаючи яйце в хаотичному напрямку, тобто як завгодно, от як вас, куди вас поведе, крапаємо. Якщо вище підняти свічку, буде більша плямка. Капне, якщо нижче опустить, буде менша плямка. Так, у нас крапочки поставлені на оранжевій поверхні. Тепер ми будемо приступати до іншого фарбування, іншого кольору. Тоді свічку можемо погасити. Так, запахи в церкві. І ми беремо рожевий. Кидайте своє. Не розіб'ється, воно порожнє. Рожевий колір дуже активний. І він дуже швидко фарбує. Ось гарний. Сушимо. Тримайте, я своє так само. І робимо все те ж саме, що ми робили до того. Запалюємо знову свічечку. Можна зняти серветочку, покласти в сторону, значить, щоб вона не заважала. Для цього необхідно, щоб поверхня яйця була повністю суха.
тому що віск не пристане, сповзе, висушуємо поверхню. Так. І знову ж таки в хаотичному, і вже трошки можна більше крапочок ставити. Запалюємо свічку. І продовжуємо. А без чого не вийде гарна писанка, хороша? З гарного настрою. Тому що як тільки злий, чи там посварився, чи ти хочеш, не вистачає, чи на роботі бувають різні моменти все-таки, то не варто сідати, тому що нічого не вийде. Чомусь яйце, курка яйце не те знесе. Чи там пишеш, колір погано лягає, чи пишеш, зробиш помилку. А ще гірше, коли ти вже там написав повністю, знімаєш віск, воно випадає, з руки розбивається. Так що, ну, це саме прям як з пасками, знаєте, кажуть, що не можна в поганому настрої. Для всього потрібно, щоб був гарний настрій, тому що це все-таки, тим більше, якщо чи ти даруєш, чи в тебе хтось купляє цю посуночку, це твоя енергетика, ти передаєш почуття, які ти зараз, коли ти створював, що з тобою відбувалося. І коли, звичайно, що ти пишеш писаньку поганого настрою, ти ділишся з тим негативом, з кимось іншим. Так, ну в мене вже закінчилось місце, так. Я думаю, що вже. Давайте тоді знову ж таки гасимо свічку. І ми останній колір, який взяли, я взяла чорний для підсилення наших крапочок і плюс самого малюнку. Це наш останній колір, тепер ми будемо знімати віск, будемо робити магію. Але перед тим необхідно спочатку відкрити дірочку. Беремо просто писачок у руки і так його потикаємо. Просто відкриваємо дірочку, розпечатуємо. Так. Мам серветочку. Мені серветочка. І саме цікаве, що те, що я завжди говорила вам попередньо, що не знаю, що вийде. Ну, так. Тут ми знаємо, що вийде, а в більшості не знаємо. Тому що так, дивіться, завжди це можна, якщо вдома, це можна зробити над плитою або поскладати всі писанки, поставити в духовочку, нагріти, таку трошки прогріту. Але саме краще на майстер-класах це над свічкою. Але не над свічкою, а біля, поряд свічки, тому що над свічкою буде коптитися, тому що там саме гаряче повітря. Ми робимо це поряд, ось так, біля вогню. Ми вводимо повністю в полум'я. І рухаючи, пригріваємо більшу частину поверхні, починає блищати і ми витираємо віск. Трошки ближче можна, трошечки ближче. Та, о, тече і тоді можна витирати. І так ми це робимо до тих пір, поки ми не знімемо весь віск. Є писанкарі, які не працюють з серветками, а які витирають об руку. Так зручніше, не знаю. Так, от. Так раз, і отак раз, і так. Так, а воно ж гаряче. Гаряче, так. Але там вже, знаєте, з часом як мозолір. От, і так ми поступово витираємо нашу писаночку.
ось така краса, так покажіть, яка у вас вийшла. Ось така у нас краса з пані Наталою вийшла. Мені дуже подобається, мені здається, тут поле для експериментів прям не пахане. Я ж бажаю вам, аби така робота була перш за все вашою хорошою традицією в сім'ї, а вже далі, згодом, після того, як зробилось таке, вже гарним елементом якогось певного декору, або, можливо, і оберігом, як розповідала пані Наталія. Що ж, дякую вам за такий чудовий майстер-клас. Я сподіваюся, що ці писанки будуть ще дуже довго нас радувати. І кожна зроблена вами писанка, яка відправилась у будинки до ваших клієнтів, теж буде нагадувати про те, які в нас є класні українські традиції. Я бажаю вам, аби натхнення не згасало. І одного разу ваша писанка прославила нашу рівню на весь світ. Дякую. Дякую, тим більше, що це найпростіший наряд, що можу зробити на наступний рік. Якщо все буде добре, а буде все добре, ми створимо щось складніше і цікавіше. Клас. Подумочка. Так. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувались з рівненською писанкаркою Наталією Дребот. Мене звати Оля Добреля, це була майстерня. До зустрічі.